Новини. Сьогодні відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури, майстрів народного мистецтва та аматорів сцени. Коли в Україні війна, заклади культури дещо змінили формат своєї роботи. Працівники культурної галузі Стрийщини займаються волонтерською роботою, плетуть маскувальні сітки, вишивають обереги, шиють одяг, формують продуктові набори для воїнів на фронт та внутрішньо переміщених осіб. У багатьох закладах культури розміщені пункти гуманітарної допомоги та облаштовані приміщення для проживання внутрішньо переміщених осіб. При цьому працівники культури не забувають про свою основну роботу, організовують концерти, інші заходи з благодійною метою. Саме завдяки відданим своїй праці митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність, незважаючи на потужні натиски багатьох агресорів. І нині в часі війни працівники культури на високому рівні тримають культурний фронт України своєю самовідданою працею, наближаючи нашу перемогу. Сьогодні ми вітаємо усіх талановитих і творчих, креативних і працьовитих, які завжди були і є носіями національної ідеї, оберегами історичної пам'яті і від яких життя сьогодні вимагає ще більшої відданості, професійності та любові до всього українського і національного. Щира вдячність вам за високе служіння культурі і мистецтву, невтомний творчий пошук і самовідданість професії. Бажаємо перемоги, миру, міцного здоров'я, нових мистецьких звершень, успішної реалізації творчих ініціатив і нових культурних проєктів. Астріянам і гостям міста принагідно нагадуємо, що Козак Систем продовжує свій благодійний вуличний тур. У Стрию запрошують громаду 10 листопада на Майдан Незалежності. Початок о 16 годині. Вас чекають у Стрию на Майдані Незалежності о 16 годині 10 листопада на благодійний вуличний тур у Стрию «Козак Систем». А в суботу 12 листопада в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, о 19 годині вас запрошують на чудовий концерт «Хас та м'ята». Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури 12 листопада, 19 година. Вулиця Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати в міському будинку культури. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Триває збір голосів про присвоєння почесного звання Героя України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України, лейтенанту, командиру аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону військової частини А4350 Владиславу Паленичці. Про таку ініціативу повідомила мама воїна-волонтерка Наталія Паленичка у себе на сторінці в Фейсбуці. Владислав Паленичка, 28 серпня 1998 року, 23 серпня 2022 року. Загинув біля населеного пункту Білогірка, що на Херсонщині, під час танкового та артилерійського обстрілу. Указом президента України від 25 жовтня цього року нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Підтримаємо нашого захисника своїм голосом. Підписати петицію можна на сайті президента України за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. Для того, щоб петицію розглянули, потрібно назбирати 25 тисяч голосів. Наразі їх трохи більше 3,5 тисяч. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Уже вдруге після повномасштабного вторгнення посол Франції в Україні пан Етьєн де Понсен відвідав Стрий. У квітні дипломат ознайомився з роботою міської ради у сфері прийому внутрішньопереміщених осіб. Згодом французькі колеги перерахували на потреби української оборони 55 тисяч гривень. Днями іноземна делегація офіційно передала на потреби ВПО, що зареєстровані у стрийській громаді,
громаді кількадесят тонн гуманітарного вантажу, а саме продукти харчування, будівельні матеріали та ліки. Пан Етьєн відзначив, що Франція підтримує Україну у її боротьбі з окупантом і посилає політичний сигнал солідарності на всіх фронтах – економічному, оборонному, соціальному та гуманітарному. Стрийський міський голова Олег Канівець подякував французам за підтримку та можливість розвивати співробітництво з Францією. Щира дяка за допомогу Міністерству Європи та закордонних справ Франції, посольству Франції в Україні та посольству України в Румунії, а також відділу туризму і промоції Стрийської міської ради за якісну та ефективну співпрацю. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Послуги Центру надання адміністративних послуг стали ще доступнішими. На території Стрийської громади утворили 3 віддалених робочих місця адміністраторів Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Стрийської міської ради. За таке рішення проголосували місцеві депутати на минулій сесії. Відтепер адмінпослуги, серед яких надання відомостей з Державного земельного кадастру, реєстрація місця проживання особи, зняття з реєстрації місця проживання особи, продовження строку дії паспорта, прив'язки тимчасової споруди для продовження підприємницької діяльності, видача посвідчень дитини з багатодітної сім'ї, видача довідки про склад сім'ї тощо доступні у 3 різних старостинських округах. Це Жулин, вулиця Героїв Небесної Сотні, будинок 3, Дашава, вулиця Тараса Шевченка, будинок 7, та Великі Дідушичі, вулиця Гошівська, будинок 150. Серед умов створення кабінетів адміністраторів поза межами міста є розташування населеного пункту на відстані більш ніж 14 кілометрів до центру та кількість населення не менше ніж 500 осіб. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цієї неділі, 6 листопада, представники націоналістичних організацій та партій, а саме Стрийської станиці Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Романа Шухевича, Тараса Чупринки, Правого сектора Свободи, Конгресу українських націоналістів провели захід по вшануванню пам'яті героїв УПА біля Криївки у селі Малі Дідушичі Стрийського району Львівської області. Священники відправили молебен за наших героїв. Промовці згадали буремні роки боротьби з окупантами, також розповідали про видатних борців, вихідців з Малих Дідушич, зачитали про події, що проходили на теренах Малих Дідушич, записані від очевидців. Від імені Стрийської станиці Всеукраїнського братства УНУПА імені генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки, завучу місцевої школи, голова Стрийської станиці презентував світлину, на якій зазнимковані політв'язні, де Марія Борис Ільків стоїть поряд з Володимирою, сестрою провідника ОУН Степана Бандери, під час перебування в ГУЛАГу. Майже від початку заснування Всеукраїнського братства УНУПА і до свого відходу в Божі засвіти у 2003 році Марія Ільків була комбатантом братства. Марія Борис Ільків – псевдоластівка з Фалиша, райова медслужби УПА, учасниця бою повстанців проти військ НКВД, які хотіли депортувати в 1945 році жителів села Малі Дідушичі. Та задум большевиків провалився, всі НКВДисти загинули, а у повстанців втрат не було. Тільки 2 поранених повстанців, яким надала медичну допомогу Марія Борис Ластівка. Після того бою в большевиків відпало бажання депортувати селян з Малих Дідушич. Ми, українці, нащадки великих воїнів, тому на нас випав жереб боротися зі світовим злом. Уже сотні років іде війна, яка як хамелеон змінює не тільки забарвлення, політичну орієнтацію, а й тактику, та залишається з тими самими жорстокими, садистськими, людиноненависницькими методами знищення неугодних. Московія кинула виклик не тільки європейській християнській цивілізації, але всьому світу. Та ми переможемо, бо Бог з нами. Тільки надія на Господа, довіра Господу і єднання української нації у Божій любові довкола Творця дасть нам сили для розвалу імперії Антихриста, щоб вийшли з неї поневолені народи. Бог і Україна понад усе. Віра
надія, любов, наш порятунок. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський молодіжний центр продовжує активно працювати. Відбулося відкрите засідання від проєкту «Співдії заради дітей». Зустріч пройшла за адресою по вулиці Степана Бандери, 24, в приміщенні молодіжного центру. «Співдія заради дітей» – це безпечний простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти, творчі заняття, рухливу та пізнавальну діяльність, взаємодію з іншими дітьми та дорослими. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. На площі Ринок з ініціативи Стрийської міської ради проведено дослідження з метою віднайдення слідів старої ратуші та майбутньою ревіталізацією. Роботи провів Микола Гайда на прохання начальника управління архітектури та містобудування Ореста Телішевського. В обстеженні взяли участь директор краєзнавчого музею Верховина Микола Закусов, завідувач фондами Ірина Лазурко, працівники меморіального комплексу «Борцям за волю України» Діана Іванчук та Галина Михайлишин. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Уже традиційно у музеї меморіального комплексу «Борцям за волю України» було проведено майстерки. Одна з них – малюнки в стилі пуантиліз, крапковий малюнок, а друга – в стилі монотипія, що з грецького означає відбиток. Сенс монотипії полягає в тому, що картинка малюється на одній половинці аркуша, а потім відбивається на іншу половинку. Цікаво, що малюнки, намальовані в такій техніці, завжди унікальні, адже два одинакових відбитки неможливо отримати. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стриянам і гостям міста принагідно нагадуємо, що «Козак Систем» продовжує свій благодійний вуличний тур. У Стрию запрошують громаду 10 листопада на Майдан Незалежності. Початок о 16 годині. Вас чекають у Стрию на Майдані Незалежності о 16 годині 10 листопада на благодійний вуличний тур у Стрию «Козак Систем». А в суботу 12 листопада в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, о 19 годині вас запрошують на чудовий концерт «Хас та М'ята». Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури, 12 листопада, 19 година. Вулиця Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати в міському будинку культури. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цього року виповнюється 150 років з дня народження велета українського інтелекту і патріотизму, поета, письменника і мистецтвознавця Богдана Лепкого. Творча спадщина письменника багатогранна. Він автор більш як 80 творів романів і повістей, казок, оповідань, перекладів, збірок віршів і поем. Окрім того, безлічі портретів, автопортретів та ілюстрацій. З нагоди вшанування видатного письменника в бібліотеці філії номер 3 Стрийської міської централізованої бібліотечної системи оформлено ювілейну книжкову виставку «Літописець долі рідного народу» та підготовлено біографічну пам'ятку «Життєвий і творчий шлях Богдана Лепкого». А 6 листопада 2022 року виповнилось 211 років від дня народження просвітителя Галичини, священика за покликанням Маркіяна Шашкевича. Він усе своє життя присвятив рідному народові, і ми, вдячні нащадки, вшановуємо пам'ять геніального діяча, який увійшов в історію України як організатор і керівник літературного гуртка «Руська трійця». Бібліовікно Стрийської центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича презентує книжкову виставку по святу «Провісник незалежної України в Галичині», присвячену Маркіяну Шашкевичу, письменнику, палкому патріоту України, одному з творців першої книжки українською мовою «Русалка Дністровая» та першої в Україні читанки для діточок. Його ім'я носять багато українських шкіл і навчальних закладів в Україні і за кордоном. Його ім'ям названі вулиці, площі, встановлені пам'ятники тощо. Ім'я цієї видатної особистості носить і Центральна бібліотека міста Стрия. Матеріали презентованої виставки розкривають невідомі і маловідомі сторінки подвижницької діяльності на ниві національного відродження Руської трійці, провідником якої був
і Маркіян Шашкевич. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Від 8 листопада за розпорядженням «Укренерго» на Львівщині введено графік погодинних вимкнень. Відключення відбуваються з 8 до 20 години відповідно до графіка, який розміщений на сайті «Львівобленерго» у розділі «Чому немає світла». Посилання також опубліковане на офіційному сайті Стрийської міської ради. Орієнтовний час відключень від 8 до 12 години – третя група, від 12 до 17 години – друга група, від 17 до 20 години – перша група. Важливо, що графік впроваджуватимуть не в повному обсязі. Час відключення для споживачів складатиме орієнтовно 3 години. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У бібліохабі Стрийської центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбулося чергове засідання депутатів учнівського парламенту Малої академії будинку учнівської творчості. Почесною гостею засідання стала головний редактор часопису «Гомінволі» Наталія Карпенкова. Зустріч була інформативною, насиченою, цікавою, пізнавальною та веселою. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У понеділок, 7 листопада, у місті Ужгород відбувся Міжнародний українсько-словацький бізнес-форум по налагодженню економічної співпраці між двома країнами. На запрошення організаторів учасником форуму була Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». У вступному слові Ольга Стефанишин, віце-прем'єр з питань євроінтеграції, закликала словацьких партнерів сміливіше інвестувати в Україну. З іншої сторони, Марек Поклан, консул Словаччини, запевнив про абсолютну відкритість для українських підприємців. Сотні бізнес-медіа мали можливість спілкуватися в усіх галузях економіки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Днями на станцію юних натуралістів завітали гості з Харкова, Сєвєродонецька, Краматорська, Орська та інших міст Східної України. Зустріч пройшла у теплій та дружній атмосфері. Директор станції юних натуралістів Оксана Кирилів провела цікавий, пізнавальний та практичний майстер-клас по вирощенню магнолії з насіння гібридного сорту «Суланжа». Після завершення на добру згадку учасники висадили в парку станції юних натуралістів магнолію, вирощену в теплиці. Сподіваємось, що з тих насінин, які взяли з собою гості зустрічі, та також проростуть паростки як символ життя та незламної віри в перемогу. Разом до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стриянам і гостям міста принагідно нагадуємо, що «Козак Систем» продовжує свій благодійний вуличний тур. У Стрию запрошують громаду 10 листопада на Майдан Незалежності. Початок о 16 годині. Вас чекають у Стрию на Майдані Незалежності о 16 годині 10 листопада на благодійний вуличний тур у Стрию «Козак Систем». А в суботу 12 листопада в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, о 19 годині вас запрошують на чудовий концерт «Хас та М'ята». Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури, 12 листопада, 19 година. Вулиця Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати в міському будинку культури.